Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Розпочнемо вирішальну битву команда Олега Винника. Це буде дуже крутий батл, тому що обоє сильні. Мені дуже подобається фільм «Зірка народилася». Вони які там відверті, як відкрита книга. Оце має бути. Дуже складно. Я звик до досить агресивного виконання. А тут така лірика. Мене звати Андрій Кудінов, і це моя друга сторіс на «Голосі країни». Колись був програміст, а зараз музикант. Надзвичайно достойний суперник. Це буде поєднання вогню і ніжності. Вибуховий дует. Мене звуть Ірина Шабан, і це моя друга сторіс на «Голосі країни». Я співачка, мама двох прекрасних діток. Я хочу бути прикладом для своїх дітей, щоб вони не здавалися і йшли до своєї мети. Я хочу продемонструвати, що я не тільки рокер, а я можу співати і інші пісні. Пісня ця коштує життя. Потрібно для послання виступити. Тож зустрічайте, справжній рокер Андрій Кудінов. Від цього виступу залежить моє майбутнє як артиста. Для мене дуже важливо дійти до самого кінця. І зразкова мама Ірина Шабан. Я хочу йти далі, хочу перемагати. Звичайно, я хочу, щоб мене обрали. Ми повинні залишитися до кінця. Так, так. Якщо готові, битися.
нікого. Андрій Кудінов, Ірина Шабан. Бредлі Купер і Леді Гага, здається, могли б позаздрити такому виступу на «Голосі». Браво! Ви прекрасна пара. Дякую. Чуттєво і водночас сильно. Сьогодні виступила на цій сцені. Видно, що пісня для Андрія ніби як з іншої планети вона для тебе. Але наскільки ти попрацював? А Ірина ще й досі в пісні, ще й досі в тому світі, в який нас зараз занурило. Це для мене означає дуже багато. Я віддаю свій голос Ірині. Як круто, коли звучать такі легендарні пісні з легендарного фільму. Дякую тобі, Олеже, за це. Просто зараз тут сидимо такі під ризиком. Просидимо тут до кінця. Ясно? Так. Це так має бути, все. Хотіла ще запитати у вас, Ірина, як діти відносяться до вашої участі в «Голосі»? Діти просто мега щасливі, бо їхня мама мега щаслива. Я дякую Богу, що я потрапила на це шоу, тому що це була велика моя мрія. Така щирість б'є завжди в саме серце. Дякую. Мені цікаво, кого оберуть. О, це цікаво дуже. Я знаю і пам'ятаю кожну секунду нашої праці. І Іринка була завжди впевнена. Андрій якось трішечки губився постійно. Він все-таки такий вікінг, етнічно вільний. А тут його вже поставили в рамки. І Андрій, ти наскільки попрацював? Це просто неймовірно. Все, що я хотів, щоб ти показав, ти його зробив. Андрій, ти підеш зі мною далі. Андрій Кудінов продовжує боротьбу за перемогу в «Голосі країни». Залишається в команді Олега Винника і йде готуватись до нокаутів. Дякуємо, Андрій. Іменно то, що потрібно. Так, чекаємо. Але зараз може бути крадіжка. Блін. Кому адреналінчику? Оголошуємо час крадіжки. Час закінчився. Слухайте! Слухайте! Молодці, дівчата, як ви замерли всі, ви це помітили? Чарівна, красива, талановита мама, яка на боях залишає наше шоу, але залишає свій яскравий слід в історії 11-го сезону. Дякуємо, Ірино. Дякую. Дякуємо, Ірино. Я буду працювати далі над цією мрією. Все ще не закінчено. А я чогось думав, що ви все-таки вкрадете її. Там, ти просто згадай, які там голоси в нас сидять, чекають так. І переживають. Але правила є правила. В нас кожен номер буде серденько битися. Ой, як дуже битися. Неймовірно талановиті учасники, голоси яких перевертають душу. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі каналу «1+1» та на «1+1 відео». Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу «1+1» та на «1+1 відео».